Нарешті це сталося. Після 3 місяців карантину на татамі вийшли дзюдоїсти Дніпра. Відкритий чемпіонат міста зібрав 50 спортсменів з різних регіонів. Більше не дозволив регламент турніру. Внеплановые соревнования, открытый чемпионат города. Мы пригласили представителей Запорожья и Харькова и наши ведущие спортсмены, чтобы немножко их взбодрить, чтобы понять, на каком уровне ихняя подготовка, вот, и дать возможность почувствовать именно соревновательный ритм. Перед початком змагань урочисто привітали 2 новоспечених майстрів спорту України – дніпровських дзюдоїстів Євгена Гончарка і Ростислава Булавіна. Вони здобули почесне звання ще до карантину. Я просто хотів цього добитися і все. Я довгий час був кандидатом майстра спорту, около 3 років. И, можно сказать, застоялся на одном месте. Я в этом году настроился, собрался со всеми своими силами, решил просто полностью посвятить себя спорту в этом году. Все, мимо тренировки, і от добився, от недавно виграв чемпіонат України, зайняв 2 місце. У відкритому чемпіонаті Дніпра взяли участь титуловані спортсмени із Запоріжжя і Харкова. Один з них – майстер спорту міжнародного класу Вадим Синявський. Соскучився по соревнованням. Хорошо, что проводится такой турнир. Это еще раз есть возможность побороться на ковре, не просто на тренировке, при том, что не было до этого 2 месяца таких не стартов, даже одевания кимоно. І зараз є така можливість поборотися. Це дуже не радує. Не може не радувати. Це дуже приємно. Шанс перевірити свої сили отримав інший майстер татамі – дніпрянин Федір Панько. Каже, важливо знову відчути атмосферу змагань. Ми далеко всі не на піки, але ми до цього стремимося, ми працюємо над цим. І тому це такий промежуточний старт дуже полезний для нас. Наверное, це більше технічна підготовка. Прийоми, м'якість. Є таке поняття, як чувство боротьби. І от перевірити. От, тому що давно не було стартів. Не було можливості поборотися от іменно в такій атмосфері соревновательна. Дзюдоїсти боролися паралельно на 2 татамі, а переможців і призерів визначили у 5 вагових категоріях. Продемонстрували змагання і прогалини. Тепер є над чим працювати. Наставники вже визначилися з тренувальними планами. Найважливіше, що хлопці прочувствують соревновательний опит і побачать, в якій формі знаходяться після карантину. І над чим працювати далі. Дніпро-клуб буде виїжджати в Кириловку. С 15 по 25 будем проводить тоже УФП сбор и восстановительный, ну и как бы больше функциональный сбор. Головні старти для дніпровських дзюдоїстів мають відновитися восени. Саме тоді розпочнуться європейські та світові змагання. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».